Легкі дії та швидкі гроші – лозунг класичних аферистів. Кожен, хто хоч раз отримував повідомлення у месенджерах, замислювався, чи дійсно я можу легко отримувати кошти, просто ставивши вподобайки. Може звільнитися зі своєї основної роботи і спробувати? Що пропонують після перших етапів проходження? Та як шахрайським способом переводять ваші кошти на свої картки? Олександр – один з тих, кого аферисти намагалися спіймати на гачок. У месенджері отримав повідомлення про роботу з досить привабливою зарплатнею. Він одразу зрозумів, що це класичний розвод на гроші, але продовжив спілкування, бо вирішив провчити шахраїв, забрати їхні кошти та відправити на ЗСУ. Насамперед шахраї дізнаються вік та місце роботи для визначення вашої платоспроможності. Потім надають перше досить легке завдання – ставити лайки та заробляти гроші. Гроші за це Олександр дійсно їх отримав. Ну, що таке три лайки поставити, ви розумієте, там 2 хвилини часу. І потім вони тобі висилають 100 гривень для заманушки. Після того, як аферисти входять у довіру, жертві починають пропонувати іншу схему заробітку. І тоді вже дійсно виманюють гроші. Мені вдавалось на кожному з такому аферисті заробити там 300-400 гривень на оцих от лайках, спілкуючись з ними, роблячи вигляд, що я зацікавлений, що я зараз піду гроші буду знімати, що я зараз буду переводити, я вам це розповідаю. І вони мені затягували, переводячи кошти мені. Ну і потім я обривав зв'язок. Олександр спілкувався з 10 шахраями. Таким чином йому вдалося заробити близько 3000 гривень. Ну я ризикував невеликими коштами. Я розумів, що якщо вони мені вже перевели там 700 гривень, то ризикувати до 1000 гривень я можу спокійно, тому що їм не буде цікаво заробити на мені 1000. Насправді шахрайських схем набагато більше. Виграші призів, соціальні виплати під час війни, ваш родич у біді тощо. Приблизно у нас реєструється декілька десятків звернень громадян саме до кіберполіції по Дніпропетровській області. Це щоденно. Відсотків 70-80 цих звернень це стосується саме платформи OLX. Якщо шахрайство здійснено у великих розмірах, від 4 тисяч неподаткованих мінімумів, то це вже карається позбавленням волі від 3 до 8 років. Кіберполіція на своєму сайті постійно попереджає людей стосовно нових схем шахраїв. До того ж, тут можна залишити заяву онлайн, якщо ви стали жертвою аферистів.